4 роки триває конфлікт та судова тяганина довкола магазину «Корзо». Потерпіла сторона подала апеляційний позов щодо притягнення обвинуваченої саме до кримінальної відповідальності. Бо ж попередня інстанція оголосила надто м'який вирок з огляду на скоєне. Дії пані Запорожець в ході розслідування і розгляду справи в суді першої інстанції були кваліфіковані за більш м'якою статтею кримінального закону, що дало можливість уникнути реального відбування покарання. Фактично суд виніс вирок, яким засудив на 4 роки позбавлення волі, але тим самим звільнивши її від відбування покарання. Позивачі пояснюють свою позицію тим, що на перших порах конфлікту товариство намагалося мирно врегулювати ситуацію. Однак цю позицію не підтримала нині вже обвинувачена. Колись ми її просили, не то, що ми просили її, щоб вона йшла на мирову. Ніяк. Зараз уже вона нам за 4 роки стільки поїла нервів. Нас і били з магазина, викидали, що вона тих тітушок не мала. Знаєте, то вже дуже тяжко. У залі суду під час дебатів представник обвинуваченої зауважує, що скарга потерпілих безпідставна і ґрунтується на припущеннях. Це не відповідає фактичним обставинам кримінального провадження і дослідженим у судовому засіданні. Сама ж обвинувачена свою провину визнає та пояснює, як розпорядилася коштами товариства. Запевняє, що щиро кається. Грошові кошти я витратила в подальшому на особисті потреби. Свої вину вчинення кримінального правопорушення передбачено частина 2 статті 191 Кримінального кодексу України, визнаю повністю. Щиро розказую та зобов'язую добровільно повернути товариству розтрачені мої грошові кошти. Суд ухвалює рішення направити справу в першу інстанцію на новий розгляд, тобто до Ужгородського міськрайонного суду.